ранку терористи вже 6 разів обстріляли позиції сил АТО. Вогонь відкривали у напрямку Нікішиного, Чернухіного, Трудівського, Невельського. Під Дебальцевим та Волновахою бойовики накопичують сили. Їм підвозять зброю та боєприпаси. За оперативною інформацією групи «Інформаційний спротив» помічено 30 одиниць бронетехніки, включно з танками. У Донецьку укомплектовують артилерійські групи установками «Град». В район Ізварино також перекинули 18 БМП, танк та 20 вантажівок. Одночасно з України в Росію виведено 2 «Гради», 4 БМП та 47 вантажівок. Також передислокували велику групу бойовиків з Луганська для підготовки у російських військових центрах. У Донецьку ситуація залишається тривожною. Стріляли усю ніч і сьогодні зранку. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції напружена, з тенденцією до загострення. Протягом ночі бойовики неодноразово обстрілювали позиції українських військовослужбовців, які несуть службу на блокпостах, опорних та спостережних пунктів поблизу населених пунктів Никішина, Красногорівка, Трудовська, Мала Орловка, Кургану, Могила Гостра.